Доброї години. Я отримав декілька запитань стосовно того, а як же відбувається сама процедура, як грати на тромбоні, якщо у вас випадки з кашлю. Тромбоні або трембіті, так умовний, да, тобто саморобному якомусь пристрої. І як це відбувається? Як зробити от такі от явища, як власне грати? Ну, по-перше, перед тим бажано, щоб ви мали якийсь досвід гри на духових інструментах. Тобто це бажане таке явище, тому що якщо у вас немає такого досвіду, то, звісно, вам буде складніше адаптуватися до ситуації, і відповідно буде, ну, скажімо так, трошки складніше вирішити це питання. Але не настільки, звісно, але є певні складності. Тому до того спробуйте навчитися. Якщо ж так сталося, що до того контакту з духовими музичними інструментами не відбулося, то, власне, нічого страшного, теж можна навчитися, тим більше вам не потрібно виступати, вам потрібно зробити такі певні речі, які б викликали вібрацію в легенях. От, коливання в легенях, якщо відбудуться, це і буде чудово. Цього цілком досить. От, і для цього потрібно просто напружити трошки губи отак от і говорити на звук та-та-та-та-та, робити отакі от муштук, направляти губи і йдуть туди відповідно. Є певні рекомендації, і вони будуть в відео нижче, і я думаю, ви зможете опанувати це явище. Другий момент, якщо у вас немає тромбону, якщо у вас немає тенору, баритону, басу, есного, бейного і так далі, якщо немає духових інструментів, то, власне, це теж не є проблемою. Тому що, насправді, ідеальним випадком в цьому випадку може бути ПВХ-труба діаметром 30 мм. Як не дивно, от підходить, ідеально підходить труба ПВХ діаметром 30 мм. Це синтетична труба, звісно, вона не орієнтована на звукоутворення, але цілком спроможна виконати ту функцію, яка на неї буде покладена. Тобто нам потрібно отримати вібрацію коливання в мережах. Таким же чином, чому 30 мм? Це ідеальний, він приблизно відповідає діаметру тромбона, маштука тромбона або есного басу. От, ну, дещо таке середнє. Далі, якщо у вас немає в такому випадку труби такої, то можна використовувати трубу іншу. От, головне тут важливий елемент діаметру і довжини. Ну, не менше, якщо для дітей, то це не менше метру. І для жінок може метр, може трошки більше. Для чоловіків орієнтовно 1,5 метри, може бути і 2 метри. Ну, це пов'язано з об'ємом легень. Чим більше об'єм легень, тим відповідно довше треба, точніше нижчі коливання потрібні, і відповідно потрібний інструмент або імітація інструменту, яка за своїми характеристиками дозволяє отримати звук низької частоти, тобто такої частоти, з якою ви кашляєте. Оце, власне, ситуація така, що отримати ту частоту, з якою ви кашляєте. Ну, для цього можна використати певні перехідники. Для поліпропіленових труб є певні муфти перехідні, і їх можна адаптувати. Тобто можна зробити адаптацію між поліетиленовою, точніше, зробити адаптацію між поліпропіленовою трубою і, наприклад, трубою металопластиковою. Те, що ми називаємо металопластиковою трубою. От. І в цьому випадку теж ви отримаєте, в принципі, прийнятний результат. Що робити, якщо вам не потрібен голосний голос, да? Тобто, щоб це не було голосно? Ну, в цьому випадку теж є проста рекомендація, і полягає вона в тому, що ви берете інший кінець труби і засовуєте її
умовно кажучи, свою курточку, яку використовуєте. Курточку або будь-який одяг, який буде глушити звук. Слід розуміти, що духові інструменти створюються для того, щоб вони при мінімальному впливі створювали максимальний звуковий ефект, тобто максимальну гучність. В даному випадку ми їх будемо приглушати, і труба, така проста, яку ми використовуємо примітивно, вона цього всього не зробить голосно. Ну, експериментуйте, тренуйтесь, я думаю, щось якось вийде. Добре, дякую за увагу.